Наступне питання, яке ми з вами розглядаємо, про зміни до положення про обласну премію за заслуги у сфері науки і освіти. Будь ласка, Олександр Миколаєв. Виходячи з минулого засідання, з побажань депутатів, стосовно того, що трохи більше публічності додати відбір кандидатур і задіяти до цього районні ради і міські обласні значення ради, то в контексті тої розмови я підготував ці пропозиції щодо змін до положення діючих. І крім того, беручи до уваги, що у нас були терміни трошки у чинній редакції до 20 червня, але з досвіду ми тоді не вкладаємося, щоб ми подати вчасну кандидатуру на Київ на премію Верховної Ради. То я також запропонував в цих змінах перемістити крайню дату подання матеріалів щодо претендентів, змістити їх на раніше. Які ще важливі доповнення, зауваження до даного положення? Про премію за заслуги в сфері науки і освіти. Є ще зауваження? То що, прийняти в такій редакції? А скажіть, будь ласка, як ви передбачаєте подання від ОГО? А що таке ОТГ? Об'єднані територіальні громади. Ну, у нас по закону сільські, селищні, міські ради є. Ну, тут не йдеться про це. Йдеться на території району та міста кудовому. Ну, правильно, навчальні заклади порушують перед районною радою клопотання. На зборах трудового колективу визначають краще, якщо вважають, що в них є такі. Надсилають на адресу районної ради, профільна комісія обговорює так зараз, як ми. І голова за своїм підписом нам надсилає. Ну, як вони не хочуть співпрацювати. Як вони не хочуть співпрацювати, то ми будемо працювати, будемо працювати безпосередньо з навчальним закладом. Сільські ради теж не підпорядковують районні ради. Ну, вертикалі немає. Ну то що ми зробимо? Нам Ні. Ну дивіться, ну якщо 700, да, з хвостиком закладів, і з району будуть присилати по кілька варіантів. Кращий район визначається серед кращих в районі. Ну, ми всі працюємо, наприклад, з кожною об'єднаною територіальною громадою. Сьогодні є 51, і плюс з усіма 16 районами 4 містами. Ми напряму працюємо. І навіть державний бюджет співпрацює напряму з кожною. Ну, якби, розумієте, якби мова ще йшла про те, що в нас є 20 премій обласних на кожну територію, наприклад, яка в нас є, міста і райони, 20 адміністративно-територіальних одиниць, то ми ще можна було розглядати цей варіант. А у нас тих 5 премій, то було 2 взагалі. Якби не обласна рада, то їх би 5 не стало. Ну, тому що ми обмежили десь якусь територію. Зміни ж можна буде внести. Ну, розумієте, як ми можемо їх обмежити, якщо це їхня добра воля? Якщо нам окремі райони взагалі присилають такі відповіді, що в них немає достойних в цьому році, ну... Ну, тим більше, то, в принципі, те, що було би ОТГ, то дорожче. Ні, ну, якби мова, кажу, йшла про збільшення кількості хоча б цих премій, тоді би можна було ще якось і підтягувати, ну, в обов'язковому порядку ОТГ, хоча ми їх і не можемо примусити. Це їхня добра воля. Ну, ми от таку процедуру пропонуємо. Ну, нічого не заважає їм звернутися в районну раду, тому що районна, як адміністративна одиниця, зберігається, так? Знаючи, що там якісь є от такі не зовсім відпрацьовані моменти на рівні район і об'єднана громада, то я тут запропонував, щоб навчальні заклади безпосередньо. Якщо директор зацікавлений, щоб десь прозвучало і ви, і мене говорити своїх працівників, я думаю, що там без проблем оформлені документи подадуть. Ми пропонуємо ради, турніри, ми відбір маємо, турніри, ми маємо дуже великі проблеми. Якщо дитина з об'єднаної громади навіть візьме участь в олімпіаді районній, то вона, ну, майже 100% не переможе. Так само і будуть і педагогічні працівники відбиратися. Суб'єктивний фактор. Так. Тому що сьогодні йде протистояння в цій сфері. От навіть це на жаль. Це на жаль. Зараз кругом об'єднана територіальна громада Київ-Київського міста. Ну, зараз такий виходить перехідний етап. Ну, десь воно може на законодавчому рівні прояснити. Які ваші пропозиції? А включити все-таки суди і об'єднані громади? Звичайно, я підтримую. Добре. Ми то їм надішлемо наше положення, а чому не будуть реагувати?
Бо ситуації різні бувають, і співпраця може бути, що громади десь не хочуть співпрацювати, є і навпаки ситуації, коли райони населені з окремими громадами хочуть співпрацювати. А якщо, наприклад, Любочинська об'єднана територіальна громада, значить, більше Любочинський район, по якості економічних так ви розумієте, що законодавчо нема такої адміністративно-територіальної одиниці, як об'єднана громада. Є міська, сільська, селищна, міська районного значення, міська обласного значення, а об'єднана, ну вона так на побутовому рівні, ніби ми вживаємо такий термін, але ж це те саме, що обласна комунальна власність, такого законодавчого терміну немає, є спільна власність територіальна. Ні, все-таки дивіться, на сьогодні ситуація яка складається? Сьогодні є залишки того району, який є. І фактично саме районна рада десь має свої повноваження саме до тої території, яка сьогодні не об'єднана в об'єднаних територіальних громадах. От знову ж таки, якщо профільна комісія районної ради буде десь приймати рішення, знову ж таки, це може бути упереджене рішення, тому що все-таки от є район, чому не з ОТГ, а саме з району. Це саме гірше. Звичайно. Тому я думаю, від того нічого поганого не буде, якщо в нас буде просто більша кількість тих самих кандидатур, буде з кого вибрати навіть тих самих 5 осіб. Ми просто таким чином я намагався двоступеневий цей відбір зробити, щоб тоді дивіться, тоді якщо робити двоступеневий, то я там не на відділ освіти покладаю функцію відбору, а на профільну комісію районної ради. Там такі самі від різних сил депутати сидять в освітянській. І з ОТГ побутить. Якимись об'єктивними критеріями керуємося? Тоді, дивіться, тоді тут потрібно десь, якщо до 20 червня, так, приймає наша комісія. Ні, до 20-го в чинному зараз положено. Я пропоную змістити на квітень. Змістити? На квітень. На... Так. То тоді так і прописати, що до районних профільних комісій з питань освіти до однієї дати подають, і написати, що подають сільські, селищні ради і ОТГ в тому числі, але це прописати треба. І щоб скерувати, щоб кожна ОТГ, значить, тоді мала, ну тоді такий варіант. Тоді оцей двоступеневий порядок чітко прописати в положенні треба. До такого-то числа ОТГ, сільські, селищні ради подають в районну раду, але щоб всі знали, що... Що є таке положення, що кожен має, от є ці суб'єкти подання, що до такого числа вони подають в район. Далі районна профільна комісія розглядає і... Давайте до 10 березня хай подають в район, а район нам до 10 квітня. І я додам, що ради також мають право, не тільки навчальні заклади, а й звичайно, право. Тому що ОТГ сьогодні мають свої органи управління освітою. Шановні колеги, значить поступила пропозиція доповнити положення про обласну премію за заслуги в сфері науки і освіти від Поліщука Юрія Петровича. Він це сформулює більш чітко, щоб в редакції. Хто за те, щоб це положення було прийнято з даним доповненням? Хто за, прошу голосувати. Проти. Дякую. Він за виступи. Я це скажу.